Сьогодні Всесвітній день вишиванки. Українці в усьому світі одягають вишиті сорочки, щоб вшанувати традиції та звичаї свого народу. Миколаїв не виняток. Як містяни відзначили День вишиванки, знає Вікторія Чернявська. У фондах Миколаївського обласного краєзнавчого музею нині зберігається понад 400 вишитих сорочок з різних куточків України. У давнину вишиванка перш за все була повсякденним одягом. На тканині майстрині, як правило, зображували елементи із навколишньої дійсності. Саме тому візерунок різнився залежно від регіону. Чому от для нашого регіону властиво червоні і чорні кольори? Так? Чорне – це земля, у нас чорнозем, так? І червоний – це енергія сонця. І рослинність у нас не настільки яскрава, так, як на Західній Україні. І тому вишивали от в червоних і чорних кольорах в основному рослинний орнамент. З часом значення вишиванки змінилось. Для одних вона стала способом підкреслити національну ідентичність, для інших – модним та стильним елементом одягу. Сьогодні ж у магазинах з продажу патріотичного вбрання – аншлаг. Найчастіше попитом користуються в такі дні, як День вишиванки, парад вишиванок «Мегамарш» в Миколаєві. Він проводиться два рази на рік і перед на перший останній дзвоник. На сьогодні дуже актуальна тема одягати вишиванку, бути у вишиванці. І це не з політичних уподобань зовсім, а з, це, знаєте, як повернутися в дитинство. Найбільше Дню вишиванки радіють діти. Дівчатка чепуряться та одягають національне вбрання. Хлопці ж стриманіші. Втім, в один голос говорять про важливість заходу. Для мене вишиванка – це як український народний одяг. Це як звичайна біла сорочка, але на ній є символи України. Коли ти вдягнений вишиванку, ти відчуваєш, що ти є патріотом, що ти народився в Україні, живеш в ній. І це видно, навіть якщо ти просто йдеш по вулиці. До святкування долучились і учні першої української гімназії імені Миколи Аркаса. Малеча у вишиванках організувала запальний флешмоб під назвою «Україна – це Європа. Ми – одна країна». Для миколаївської молоді вишиванка – це саме той звичай, який зможе об'єднати всю Україну, щоб ми могли вголос прокричати, що ми одна родина! Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.